продовжуються півфінали після представлення почесних гостей. Зараз в рингу Ярослав Самофалов з Києва та Максим Пилипець. Це перший бій вагової категорії до 69 кілограм. Бачимо, обоє боксерів працюють в лівосторонній стійці і приблизно одного зросту і зараз глянемо, з ким саме працювали хлопці в на рингу 11-та пара боксерів. В чвертьфіналі зараз вам представлять Ярослава Самофалова з Києва. Червоного куті рингу Ярослав Топровари Київської області. Ярославу 22 роки. Він майстер спорту міжнародного класу. І поєдинку боям і перемогам не веде. Він призер європейських ігор у Баку. Мріє стати чемпіоном України на призи Андрія Котельника. Тренується під керівництвом Олександра Поліщука і Віктора Чубова. Ну от ви вам представили Ярослава Самофалова. В чвертьфіналі він здобув перемогу над Тарасом Гальчуком з Івано-Франківська. Ну, чули, що він призер перших європейських ігор в Баку 2015 року і мріє про те, щоб стати чемпіоном України. Ну, зараз, правда, він змушений оборонятись, тому що дуже-дуже активно працює зараз Максим Пилипець, боксер з Донеччини. Ну, але тим не менше, зараз бачимо, що Самофалов намагається відповідати. Ось, як кажу, він відходить, але не забуває про контратаки. І зараз середину ринга захопив Пилипець, але поки що постійно маневрує, відходячи від, не хоче в'язуватись в ближній бій Самофалов, але дуже настирливо веде себе Максим Пилипець. Ось зараз продовжує йти обмін ударами і на відході так непогано пробив Пилипець, правда, не надто влучно вийшов цей удар, ну, але продовжує так тиснути постійно на свого суперника Пилипець і подивимося, чи вдасться йому цю активність перетворити в влучні удари, які і є, власне, ціллю проведення боксерського поєдинку для кожного з його учасників. Ну, багато починають клінчувати зараз, бачимо так. Вже Самофалов, ну, схоже, що він не очікував такої активної дії від свого суперника в першому раунді. Пилипець був менш активним, ну, але частенько після перерви, отримуючи вказівки від своїх секундантів, від тренера, той чи інший боксер починає міняти тактику ведення поєдинку. Зрозуміло, що кожен виходить в ринг, маючи план. Зараз непоганий удар у відповідь наніс Самофалов, але це був лише поодинокий постріл. Ну, не скажу, що Пилипець дуже активно діє, залишається вже кілька секунд до закінчення другого раунду і зараз прозвучить гонг. І зараз буде представлення. Диктор змагання ознайомить вас з Максимом Пилипцем. В синьому куті рингу Максим Пилипець.
міста Бахмут Донецької області. Максим – майстер спорту міжнародного класу. Йому к боям і перемогам не веде. Він чемпіон України минулого року, фіналіст чемпіонату України цього року серед спортсменів до 22 років, переможець турніру класу А в місті Каунасі. Планує стати України на призи Андрія Котельника. Тренер Анатолій Переяслав і Вахненко Петро. Ну що, зараз розпочнеться третій раунд, і саме він має відповісти на питання, хто кращим буде в цьому бою. Ну, а я додам, що Максим Пилипець у чвертьфіналі здобув перемогу над львів'янином Дмитром Пресняковим. Тож обидва боксери забезпечили собі бронзові нагороди, але, звісно, кожен мріє про не лише про срібло, а й про золото. Ну, лише один з них завтра отримує шанс поборотись за найвищу нагороду. Ну, і ось третій раунд доволі активно. Обоє розуміють, що потрібно переконувати арбітрів в своїй перевазі над суперником. Ось зараз трішечки послизнувся був Самофалові, так Пилипець. Ну, напевно, вже десь більше по інерції. Правда, удар, слава Богу, був не сильний. Вибачився перед суперником. Ну і бачимо, Самофалов далі працює другим номером. Так весь час тримає на дистанції. І, як кажуть, на поготові свою ліву для того, щоб зустріти зустрічним джебом суперника, якщо і той вже надто глибоко піде вперед, але поки що особливих дивідендів від роботи другим номером Пилипець, вибачте, Самофалов не отримав, однак і не скаже, що він програє цей поєдинок, незважаючи на те, що помітно більш активно діє саме Максим Пилипець. Ну, але така досить одноманітним є рисунок цього поєдинку. Усі три раунди один з боксерів, в даному випадку Пилипець, який йде вперед. Ну, а зараз рефері з'явилась кров на обличчі у Самофалова, але арбітр салфеткою протер, прибрав з обличчя кров і дозволив, навіть не запрошував до рингу лікаря для того, щоб він оцінив стан готовності, фізичної готовності боксера продовжувати поєдинок з точки зору медиків. Ну і поступово вже добігає до завершення наш цей поєдинок. І це вже цей поєдинок відкриває, так скажемо, другу частину півфінальних поєдинків, адже 5 вагових категорій вже визначили своїх фіналістів. І зараз 5 легких вагових категорій. Ну і зараз вже в середніх вагах перейшли боксери. І ще загалом, нагадаю, 10 вагових категорій. Ну, згідно нинішнім правилам АІБА, асоціації, Міжнародної асоціації боксу всесвітньої, зараз на чемпіонатах світу, Європи, Олімпійських іграх розігруються медалі у чоловіків 10 вагових категоріях, відповідно, і на чемпіонаті України аналогічні правила. Тож останні секунди поєдинку і звучить гонг. Завершився цей бій і подивимось. Приготуватися боксерам 12-ї пари. Висоцький, Чернігів, Петров, Тернопільська область. Судді 12-ї пари. Рефері Едуард Годес, бокові судді Шурда, Ляхов, Дзядевич, Штанагей, Василенчук. А що ж, зараз поєдинку роздільним рішенням суддів переміг боксер Червоного Кота Ярослав Самофалов, Київська область, Провари. Те, про що я казав, що